Бабуся дуже любить нас курей, кроликів, взагалі сільське господарство. У нас дитинство тим цим займається. Довгожителька разом із своїм правнуком Тарасом годує кроликів. Поразковій Воробель 100 років. 77 із них жінка прожила в цьому домі в селі Борачівка. Що моя робота, що моє вишиття, що мої пальчики, руки вишивають. Люська, басна, дівоцька, я в ній кубіла, ковалірки, що? Моя, басна, так. Поразковія Воробель розповідає, у 1945 році її сім'єю депортували із села Теплиці, нині Польща. Їх перевезли до Харкова, а через рік вона переїхала до Борочівки. У Теплицях родина Поразковії вважалася заможною. Мали 7 гектарів землі, каже донька довгожительки Марія Савків. Тримали худобу, 2 пари коней, 4 корови, казала бабці, ще й телятко. І тримали птиці багато, мали совок біля себе, багато качок тримали. Кожної неділі була качка, бо качок було багато, дуже багато. Курей не так, а качок було дуже багато. Господарка, кажуть, була дуже велика. Стодола дуже величезна, казали, що так, що заїхала фіра із снопами. Одні двері другими виїжджали. Жили вони досить заможно, але не робилися від рана до вечора. Поразковія пригадує, як її родину депортували з Польщі. Їй було 22 роки, коли батька забрали до в'язниці, а 17-річну сестру вбили. Приїхала машина селом, грузова, і прийшли до нас на подвір'я, тато напавав коні. Прийшов їх двох, і тату взяли за рамена і каже, хоч пан з нами по-польську. І тато як пішли, так і взяли до тюрми, і тато сидів 3 роки з половиною в Польщі, Перемишлю. Нас писали рядом маму і мене, і сестру Марійку, мали 17 років. І він спитав, дайте польську кімкарту, розумієте, польський документ. А я нічого не сказала, а сестра сказала, пані Домше, мені мама польська кімкарту. А той відійшов до порога, а ми з сестром стояли купити, і він вистрілив просто з пістолета, сестрі в руку, в серце, і сестра, бо я її злапала, а вона там руком її притримала, і вона мене так ще засудила і впала на землі. Марія Савків каже, в дитинстві мама часто розповідала їй про депортацію. 5 господарів їхали на одній фірі. І як їхали? Вони йшли пішки люди, а везли там якісь клуночки з собою. То вони заїхали до Ярославля, а звідти вони, я не знаю, на який вони поїзд їх там посадили. О, і вони поїхали в Харків. Вони нічого з собою не взяли, нічого, ні худоби, ні. Позакопували посуду, позакопували зерно, одяг, то що. Тут, як ми почали будуватися, я ще була мала, пам'ятаю. Бабця казала, так, що ви ліпите, то з цегли з каміння. Нащо би то? Ми вдома такі маєтки лишили, такі будинки, ми що там поїдемо, ми вернемо додому. Все бабця казала, а в нас вдома було так, а в нас вдома було так. Все вони порівнювали, розумієте? Все, вони все думали, що ми поїдемо там. До Борочівки родина приїхала у 1946 році. Тут Поразковія познайомилася із своїм чоловіком Михайлом. Його родину також виселили з Польщі. Марія каже, що батьки жили по сусідству. Батько був старший від мами на 3 роки. Вони одружилися і все життя разом працювали у колгоспі. Був дуже добре на мене. Я так їздила, курувала, і він так старався. Нічого мені було, мені продали корову раз, другий раз, аби жили чути, він був дуже добрий чоловік. Поразковія вже дочекалась праправнука. Данило разом з татом Тарасом приходить до бабці. Чоловік розповідає, часто розпитував бабцю про її життя в Польщі. Найбільше запам'ятав історію про те, як бабуся допомагала євреям. Бабуся розказувала, що вона йому залишала десь в якомусь місті, десь чи в стодолі, чи за стодолою, чи там в якомусь полі якусь їжу. І ну, це було десь там на протязі, не знаю, декількох місяців. І казала бабця, що якби дізналася її мама на той час, що вона таке робить, ну то могли просто-напросто всю сім'ю винищити. От так вона ризикувала своїм життям, життям своєї родини, бо дуже добре насправді була по житті. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.